Пане Олеже, я вас вітаю. Вечір добрий. Добрий вечір. Закінчила буквально перед включенням з вами цитатою Сергія Гайдая, очільника Луганської обласної військової адміністрації, який каже про те, що щодня намагається штурмувати ворог позиції. Наші хлопці тримають оборону, але питання в тому, що набагато більше в нього живої сили. І як тільки буде в нас потрібне озброєння, буде важка зброя, ця вся жива сила, перевага та в живій силі, вона нівелюється. Наскільки це правда з військової точки зору? Це абсолютна правда. Справа у тому, що основу будь-якого бою складає вогневе ураження противника. А основою вогневого ураження є артилерія. І якщо у нас буде достатня кількість артилерії, то тоді проблема знищення противника буде рішатися швидко і ефективно. Для контрнаступу достатньо не просто, щоб відбивати успішно атаки, але і просуватися вглиб своїх територій. Для контрнаступу достатньо лише артилерії? Чи потрібно ще так само авіація? Не знаю. Так, ви абсолютно праві, потрібна авіація. Але в першу чергу, крім артилерії, потрібні танки і бойові броньовані машини. Без броні наступати фактично неможливо. Треба для піхоти треба прикриття, яким вона буде користуватися під час наступу. Пане Олеже, ви знаєте, я от зараз ми поки говорили, я згадала про те, що з одним з військових переписувалось, який ще з 14-го року на фронті, і він каже про те, що нас колись тоді ще у 14-му ми, власне, не вміли воювати, і багато чому вчилися у тих росіян, які наступали, та ми фактично отак на полі бою потрошку і вчилися. А як же так склалося, що за 8 років сьогодні наша армія настільки добре підготовлена і настільки навчена технічним всім цим штукам, що навіть з такою значною перевагою росіян чинить ось такий опір. Знов таки, я згадувала про те, що приклад Сєвєродонецька збираються вивчати в Пентагоні. Да, Сєвєродонецька, особливо Лисичанська, вихід наших військ із Лисичанська дійсно збирається вивчати в Пентагоні. Це операція була унікальна. Справа у тому, що ми 8 років не били байдуків, а ходили і навчалися. Згадайте, останній рік перед війною, в 21-му році, якщо я не помиляюсь, було більше 10 навчань за участю країн-членів НАТО тільки на території України. А в скільких навчаннях ще приймали участь наші військовослужбовці? Ми переходили на систему GIF в структурі Збройних сил. Ми переходили на систему, натівську систему планування, організації планування і ведення бойових дій. До речі, до кінця 23-го року ми повинні були закінчити переход на цю систему. Але ми вчилися. Бачите, ми так вчилися разом з військами НАТО, що тепер досвід українських військових будуть вивчати в Пентагоні. Але про що ще хотіла спитати? Головна битва за Україну буде на півдні України, таке написали в Sky News, в західних медіа, і посилаються на військових експертів, які кажуть про те, що попри те, що всі сили росіяни зараз кинули на схід України, власне, ця битва за Донбас так звана, все одно вирішальним моментом для війни буде якраз битва на півдні України, імовірно, за Херсон і Мелітополь. Чому так? Поясніть, будь ласка, і чи погоджуєтеся ви з цією думкою, звичайно? В принципі, так. В принципі, можна погодитися з цією думкою. Чому? Тому що на сьогоднішній день південь України – це ключик від успіху. Поясню. Справа в тому, що він вирішує одразу декілька питань. Якщо ми починаємо наступ з боку півдня, по-перше, ми маємо доступ до Криму одразу ж, і можемо, якщо буде нагода, можемо входити до Криму. По-друге, ми перерізаємо артерію постачання для більшості угруповання півдня, і ми перерізаємо водну артерію Крима, а це північно-кримський канал, і можемо рухатися вздовж узбережжя Азовського моря, да, аж до самого кордону України, до Ростовської області. І тоді Донбас, Луганська та Донецька область опиняються на півоточенні. Щось такий виступ, як був у нас в Сєвєродонецьку, Лисичанську, але в масштабах набагато більше.
Але поки що, чому тоді розуміючи, ну, напевно, що там військове керівництво РФ і так само розуміє, що там вирішальними будуть бої, чому тоді вони нині не перекидають, не намагаються форсувати події з боку з півдня України? А тому, що вони загнали саме себе в пастку. Справа в тому, що там же ж політики командують війною, а не військові. Там є політична воля Путіна звільнити Донбас. Тому вони нікуди нічого, навпаки, вони стягують на Донбас з інших напрямків сили і засоби. А тепер, коли ми на Донбасі планомірно наносимо ураження російській армії і знищуємо її поступово, то коли вони там не досягнуть успіху і почнуть перекидати, допустимо, на будь-який напрямок, на Харківський, на Запорізький або на Херсонські сили, то вони там будуть слабнути. На сьогоднішній день змоги постачати оперативний резерв для вводу в бій з території Російської Федерації у них поки що немає. Ну, але поки що говоримо до того, як ми чекаємо важке озброєння, ми змушені воювати тим, що є. А перше питання, скільки часу конкретно може прийти? Я не говорю про ленд-ліз, коли там всередині жовтня у нас відкриються величезні поставки, але чула про дату у місяць-півтора, точніше навіть вже до кінця липня, початок серпня, коли можуть надходити перші великі партії озброєння необхідного. Це перший момент. І другий момент, яка наша українська зброя наразі є найбільш ефективною на фронті? Ну, сьогоднішньою зброєю найбільш ефективною на фронті показала себе наш протитанково-ракетний комплекс «Стугна». Він отримав доволі масове застосування, але ми його встигли випустити. Дуже добре себе показала ракета «Нептун», але, на жаль, її на сьогоднішній день у нас, я так розумію, поки що в готовому вигляді немає. Ми витратили все, що було. Ну і «Вільха-М» – боєприпас до реактивної системи залпового вогню. До речі, він по точності не уступає «Хаймарсу», а по дальності він ще на 50 кілометрів далі. Чому ми тоді з таким нетерпінням очікуємо «Хаймарси»? Чому ми кажемо про те, що вони суперефективні, якщо ви кажете, що не поступається українська зброя? Теж справа в кількості? Її немає просто. Ми витратили все, що було, всі запаси закінчились. Ми з вами протрималися, я не знаю, яка б країна Європи змогла протриматися на власних запасах, протистоячи російській армії там протягом 4 місяців. Ми 5-й місяць вже тримаємося. У нас тільки в останній там в червні та в липні почала надходити артилерія західних зразків. А так ми воювали на власних запасах. Це дуже гарний показатель, як на мій погляд. Я, звісно, не хочу питати вас, скільки ми протримаємося ще на власних запасах. Тоді повторю, скільки чекати до поповнення запасів західної зброї? Ну, західна зброя йде, розумієте? От навіть та, яка вже прийшла, вона забезпечується боєприпасами, технічним обслуговуванням і рештою необхідних матеріалів. А та, яка буде приходити, то до неї одразу ж будуть постачатися і боєприпаси, і технічне обслуговування, і запасні частини, і вся решта. Ось ми поступово з поповненням парку західної зброї, ми поповняємо і, точніше, не поповняємо, а ми отримуємо безперебойне і постійне постачання до них необхідних комплектуючих матеріалів. Ви знаєте, ми від сьогоднішнього зведення Генштабу маємо вже 36 тисяч загиблих росіян, це тільки офіційно, тут не враховані втрати там поранених, і від подаліка, власне, чули цифру у 115 тисяч бійців, які там недієздатні, зараз не можуть воювати від росіян. І це фактично половина, якщо ми говоримо про 250 тисяч, яких росіяни свого часу стягнули під кордони з Україною. А якщо це 50% фактично армії, яка збиралася йти війною, яка прийшла війною в іншу країну. У військовій справі є поняття того, що, наприклад, є якийсь критичний показник, після якого стає зрозуміло, що все, далі ми не можемо воювати і ми мусимо щось змінювати. Чи для Росії оці категорії взагалі не працюють, якщо навіть вони є? Знов таки повертаємося до моєї фрази, що цією війною командують політики, а не військові. Дійсно, є такий показник, коли 30% втрат і 50% втрат. 30% втрат – це рахується наступ невдалим, а 50% втрат – це наступ захлинувся. І треба його міняти. Але тут же ж політична воля працює. І Путін же ж, ми
ми з вами говорили, що на другий тиждень початку цього масштабного вторгнення він висловив фразу, що не треба рахувати втрати. Бо ціна, яку ми отримуємо в разі перемоги, все це перекриє. Тому Росія втрати не рахує. І тут хоч 100% буде втрат у них, але вони будуть поповнювати особовим складом. От зараз не справляється у них прихована мобілізація, вона вже не забезпечує необхідній кількості поповнення особового складу, крім поточних втрат. Так в Кремлі знов заговорили про часткову відкриту мобілізацію. Як думаєте, які шанси і скільки через цю мобілізацію вони можуть залучити нових бійців? Бо там протягом останніх місяців, те, що я бачила в російських опозиційних ресурсах, 22 підпали воєнкоматів. Ну, тобто розуміємо, що теж не дуже хочуть росіяни йти воювати, особливо після того, чого надивилися. Але які шанси того, що при оголошенні повної, так званої неприхованої мобілізації, вони зможуть залучити певну кількість вояків і скільки, яка це кількість? Розумієте, тут вже вони загнали себе в глухий кут, в тому сенсі, що чим далі триває війна, тим складніше оголосити у відкриту мобілізацію. До речі, про повну взагалі мова не йде. Мова йде про часткову. І вона може бути оголошена в прикордонних з Україною областях. Але який це дасть ефект? Підуть люди в військомат чи не підуть? Або люди похапають речі, і це буде хвиля внутрішнього переміщення там, яка буде обліковуватися мільйонами осіб, і це може спричинити колапс в Російській Федерації. Я так розумію, це вони зараз цю соціологію перевіряють, і я не впевнений, що вони наважаться. Путін може і буде вимагати, але військові повинні йому пояснити, і скоріш за все вони пояснять, що це може бути гіршим шагом, ніж залишення прихованої мобілізації. Що стосується підпалу військкоматів і аварії на залізниці, російській залізниці, то сьогодні, до речі, в мережі з'явився відеоролік, де проголошується про те, що в Російській Федерації з'являється партизанський рух БОА, бойова організація анархокомуністів, які взяли на себе відповідальність всіх цих підпалів і всіх диверсій на залізничному транспорті. Сказали, що будуть продовжувати, але не будуть чіпати цивільних громадян і суспільство в цілому. Вони воюють проти російської влади. Так що там, бачите, які процеси сьогодні починають легалізовуватися, випливати наружу в Російській Федерації. А ви вірите, що в Російській Федерації здатні не просто існувати, а ще й заявляти про себе громадянські організації, яких Кремль так чи інакше не контролює? Ну, ми багато таких лібералів, опозиціонерів знаємо на кшталт там Собчак, та які ніби теж були проти війни, але ми всі розуміємо, що Собчак їхні заяви в рамках. Собчак – це карманний лев. Угу. Вона робить все, що говорить Кремль. Спочатку ручкається з Путіним, а потім начебто вона з ним конкурує на посаду президента Росії. Це смішно. Справа у тому, що я скажу, що корупція настільки роз'їла Росію, що чим глибше, тим сильніше. І місцеві чиновники навряд чи володіють реальною ситуацією, що коїться у них на містах. А Кремль від цього далекий, дуже далекий. Тому якась отака організація, я не знаю, наскільки вона структурована, але вони наважились і вони виклали, не побоялися ні ФСБ, ні там інших силових структур, але ролик виклали. Там, до речі, дуже подробно все розповідається. По датах розписується, де які підпали були зроблені. Ну, подивимось, як це вплине на внутрішньополітичну ситуацію. Я перепрошую, як ви сказали, бо я вперше від вас почула, анархокомуністи, так вони називаються? Так, бойова організація анархокомуністів. От загугліть ролик, там 9 хвилин, ну, дуже цікавий. Ну, загуглили ми обов'язково по тому, бо ще є до вас питання. Я не можу не спитати про цю ситуацію довкола військкоматів обов'язкової реєстрації при місці виїзді. Для мене вчора, чесно вам скажу, це було здивуванням не так саме рішення
скільки реакція на нього суспільства. Ну чомусь це настільки збудоражило, та суспільство взагалі, і тут вже такі мемчики, і все це пішло. І тут для мене, знаєте, ми дуже часто говоримо, що у нас немає порядку в воєнкоматах, військоматах, там з призовом, тероборони. Ну принаймні до війни ми так говорили. А зараз, коли нібито намагаються налагодити цей навести порядок, певні правила, тут вже виникає таке, як же так, ми такого робити не будемо. І в принципі тут ми розуміємо, що дотриматися цього дуже складно. Яким, на вашу думку, має бути оптимальне рішення? Все-таки облік же військовозобов'язаних чоловіків має бути якийсь? І вони, яким саме чином вони мають ті військовозобов'язані, які сьогодні не воюють, на цьому етапі війни комунікувати з державою через військомати? Дивіться, начальник генеральний, точніше головнокомандувач, все зробив вірно. Він оприлюднив норму закону, яка існує з 92-го року в межах своїх повноважень. Те, що вони там, може, сформулювали не так, то, але норма абсолютно вірна. І єдине, що можна змінити в цій нормі, це покласти відповідальність на отримання, точніше, не на отримання дозволу, а на постановку на облік на самого військовозобов'язаного. Добре, не хочете, щоб військомат видавав вам дозвіл? Будь ласка, якщо ви більше ніж на 72 години виїжджаєте за межі області, станьте на тимчасовий облік в військкоматі по місцю свого перебування. Якщо не стали, будете нести відповідальність вплоть до кримінальної. От так треба переформулювати. На жаль, президент зайняв, на мій погляд, дуже ганебну позицію. І те, що главком зробив в межах своїх повноважень, він образився, що без нього, без його погодження. Навіщо закон, діючий закон, погоджувати з президентом? Ліпше б президент призначив спеціального антикорупційного прокурора, якого обрав конкурс, а чомусь досі він не призначений. Тут політика подвійних стандартів. Тут дуже складно з вами не погодитися, і якраз ми говоримо, що ці меседжі та про протистояння, нібито між головнокомандувачем і генеральним штабом, вони вже пішли в російські медіа. Ківа був перший, хто це розійшов за часи протистояння. І оця внутрішня боротьба точно нікому не потрібна. Ну принаймні, навіть якщо її немає, люди її обов'язково підхоплять і зроблять такою. Пане Олеже, я вам дуже дякую, що долучилися до ефіру. Будь ласка. Олег Жданов, військовий експерт і полковник з запасу Збройних сил України, був з нами на прямому зв'язку. Друзі, маємо завершувати цю ефірну годину. Ще багато цікавого у нас залишилося, тому обов'язково дочекайтеся повернення після новин загальнонаціонального марафону.